це тобі, а це тобі. Я оце літала аж у Сибір, та в одного декабриста вкрала трохи жовчі. Ось бачите, я з чим розговіться? Ну а в твоєї Московщині є чим поживитися, чи чорт має тепер нічого? Нічого. Я давно співпрацюю з Івано-Франківським театром, ще з 15-го року ми робили разом з Ростиславом Держипільським проєкт «Оскаржева пані», який був втілений на сцені театру, а також я граю Гертруду в його проєкті «Гамлет». І відповідно дружба, і ми однокурсники, і те, що я останній час в Івано-Франківську перебуваю у батьків, то він мені сказав, давай з нами, я звичайно погодилася, і от так я в цьому проєкті. А що стосується, чим я займаюся, ну, для мене несподівана була війна, і я вже з 14-го року чекала, коли ж вони наважаться на великий наступ. Це все було зрозуміло для людей, які розуміють, що це так не буде тільки локально. Ну, але до війни можна готуватися і не бути готовим. Я навіть проходила курси, як бути військовим, коли військові дії в місті, і навіть передавала далі такі знання. Чекала війну я ще починаючи з кінця минулого року таку велику. Навіть була переконана, що вона ось почнеться, тому що, розуміючи цілі Росії, 30 грудня 2022 року було би 100 років заснування СРСР, і його ця ціль була зацементувати, тому час грав на те, що от почнеться, і, звичайно, готувалася. Я чекала, що це може статися всі дні, які були озвучені, ми всі розуміли, які були в інформаційному просторі. 23-го я чекала, тому що це День радянської армії, і вони символісти могли. Ну, але почали 24-го, і відповідно тут, я кажу, можна готуватися і не бути готовим, тому що, звичайно, що все, що далі йшло, ми були в Києві перший час, потім ми виїхали, тому що вже у нас критично було знаходитись там, де ми мешкаємо. І потім я зайнялася вже з тим, що мене просили допомагати по певній роботі, і це стосується евакуації людей. І далі вже, коли вже ця система почала працювати, я от займаюся тим, що дуже багато працюю в промо і для світу, і для нас, і для включень, і от і цей проект, те, що можна. Ну, крім того, що ми всі ще адресно купляємо якісь речі, які, здається, всі зараз приймають участь. Але ще є така історія, як мені зараз я була в Римі з прем'єрою пов'язаної картини, яка виходить в прокат в Італії, «Козаностра», яку ми створили 2 роки тому, українсько-італійський проект. І я полетіла в Рим, щоб мене попросили, тому що крім проекту самого фільму, який зараз Італія буде бачити у всіх кінотеатрах, це ще можливість розповісти майданчик для України. Ми його використали на всі 100, і я дуже дякую італійській команді, яка поділила час успіху картини з інформацією про Україну і дуже доклалася до того, щоб мій голос був почутий для багатьох медіа італійських і великих каналів, таких як RAE. От, власне, тому я думаю, що далі будемо продовжувати. Я знаю, що тут бруківка, я до вас приїду, мабуть, на початку червня, ми зараз говоримо, шукаємо дати, і точно буде тут і творчий вечір, якась зустріч з громадою, і буде фільми. От, зараз ми в перемовинах просто. Це буде, я думаю, що, щоб не відтягувати, на початку червня десь вже знову приїду до Кам'янця.